Чернігівська міська рада під час сесії 19 квітня звернулася до Кабінету міністрів продовжити виплати соціальної допомоги внутрішньо переміщеним особам до кінця воєнного стану. Можливо, ці виплати доведеться продовжувати і після його закінчення, зазначив ВО міського голови, адже багато ВПО просто нікуди буде повертатися, адже деякі населені пункти Росія знищила вщент. У нас зареєстровано офіційно трошки більше 11 тисяч внутрішньо переміщених осіб в Чернігові. Ну, більшість ми розуміємо, що це прикордонні громади нашої області, але не тільки. Я спілкувався і з Бахмута з людьми, і з Нью-Йорка українського, і з багатьох інших населених пунктів. До 1 березня 7 тисяч отримували цю допомогу від держави, а зараз 2,5. Зрозуміло, що це питання актуальне, тому що люди, які через ці законодавчі зміни і вирахування з доходів у сімей з дітьми, вони, ну, для них, для багатьох це один єдиний засіб існування. Ініціаторка звернення зазначила, що родини, які знайшли прихисток у Чернігові і втратили виплати від держави, часто мають єдиний вихід – виїзд за кордон, не маючи засобів для існування в Україні. До мене звертається дуже багато переселенців. Це родини з Бахмута, з Херсонської області, з інших областей. І головне питання – це родини з дітьми. По двоє, по троє дітей з старенькими батьками. Якщо батьки мають хоча б мінімальні пенсії, то жінки, які привезли до нашого міста своїх діточок і ще не знайшли роботи, їм дуже складно, у них у більшості вже забрали ці виплати. Нагадаємо, минулого року в Чернігові відкрили модульне містечко для тимчасового проживання ВПО. Його звели коштом Червоного Хреста у співфінансуванні з містом.